Ой, я не ладно встала. Сьогодні ми маємо їхати на весілля до наших рідних в сусіднє село. І сьогодні я вам покажу, як я проведу цей день. Наш кіт Марсик не дає нам поприбирати. Але треба буде йому десь дати їсти, бо ми приїмо десь вночі і... Добре його нагодувати. Добре його нагодувати. Багато їде. Так. Ось ми і збираємося вже, робимо прически, красимо нігті і практично готові їхати. Ось за нами вже приїхали. Ота машина. Ну що ж, вирушаємо подорож. Ми йдемо з моєю сестричкою, твою родину. Де, Софі? Де? Пішли туди. Це хатка одної бабусі, яка називається тебе. І ми з Софією приходимо в її хатку. Так, Софі? Ні. Ні? А що у тебе в руках? Дивись, будь-як дивись. Дивись, як швиденько. Бачила? Пішли. Це така шапочка, вушки, бантик такий маленький. Пішли. Зараз ми гуляємо з моєю сестричкою. Ти на вуличку сів? Нормально. А лялечка де? Ку-ку. Галін. Де ку-ку? А ну де? А, дуже ладно там постав. Де лялечки? Ні, де є у мене. Одну лялечку, а дві вилізали. Ми ще будемо знімати? Так. Ми ще будемо... Продовження. Ми будемо знімати. Ми лише приїхали. Дуй, ми лише приїхали, тому ми будемо ще знімати зал і так все
вже й вертаємося додому. Ми але включили, що ззаді світло є. Добре. Майдані, де вже вогін не вийде. Нас не видно, а ми сидимо. Нас не вийде. Але ми так прикольно провели наш час, але перепишемо. Всім па!